так хліб перегружають. Що в відео? Хліб на полу весь стоїть в ящиках. Така перегрузка, бачите? Вручну, руками беруть. З полу, руками без рукавиць передають. Це все нормально. Я хочу показати, який хліб їдять тетіївчани. Доставкою хліба в місто Тетіїв займається сім'я Тетяни Іліної. Я думаю, не треба розказувати, хто це така, всі її знають. Неодноразово я чув, точніше не чув, а читав, як вона дбає про тетіївчан, про тетіївську громаду. Але це все не більше, як лицемірство. Для неї стоїть на першому місці це збагачення. Таким чином, як ви бачите на відео, кожен день перегружають хліб, який привозять там з Києва чи будь-яких других місць. Хліб доставляє сюди фірма Кулініч. Вона з нею співпрацює. Це колишня фірма Азарова. І це все так проходить будь-яку пору року. Будь це сонце, вітер, пилюка, дощ, сніг. Це все це падає на хліб. Хліб як то би в кульках, але ми бачимо, що там кульки знімаються, перегружаються, перенадіваються, руками береться без перчаток, без нічого. Антисанітарія сплошна. Так що, шановні тетіївчани, перед тим, як купувати такий хліб, а він розвозиться по всіх магазинах в місті Тетіїві, то ви 10 разів подумайте, чи стоїть вам його їсти.